У хмельницькому супермаркеті «Економ» до каси підходить чоловік на підпитку. З барсетки виймає пістолет та вимагає у продавчині гроші. Нетверезого небезпеченого гангстера майже одразу зупиняє охоронець магазину. Охоронець цього магазина йому в цьому помішав. Тобто він не довів свій умисел на заволодіння коштів до кінця. Уже невдовзі міліція затримує літнього розбійника. Ним виявився 62-річний хмельницький пенсіонер. Чоловік стверджує, привласнювати гроші не прагнув, хотів лише пожартувати. Тим паче, каже, у супермаркеті його добре знають. Охоронники і касирша, які були в магазині, вони мене дуже добре знають, тому що я вже не один рік в цей магазин ходжу і в середньому так один раз в неділю. Я все одно захожу, вони мене знають, тому я не думав, що буде така реакція. Ну, звісно, сам був в шоковому стані. Пенсіонер розповідає, зброю купив восени у Кам'янці-Подільському. Це пневматичний пістолет з газобалонним механізмом. Цей пістолет називається пневматичний. Він те саме продається без реєстрації. Виявляється зброєю такою серйозною. Зброя не вогнепальна, наміри жартівливі, а от звинувачення цілком серйозні. Розбійний напад. За дану злочин відповідальність кримінальним кодексом передбачена від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тепер пенсіонер розкаюється. Каже, не думав, що жарт з пневматичним пістолетом люди сприймуть за чисту монету. Світлана Русіна для інформаційного випуску.